Безпека дітей – понад усе. Освітній процес повинен початися очно у всіх закладах, де дозволяє безпекова ситуація у регіоні та створені належні умови. Мова про укриття і сховища. Така позиція президента та уряду, яку озвучив державний секретар Міністерства освіти і науки України Сергій Захарін. Готовність освітніх закладів Закарпаття до навчання з 1 вересня обговорили на нараді у ректораті УЖНУ. Що нам робити, якщо в школі немає підвалу? Ми ж не можемо облаштувати укриття. Що робити? Читати уважно документи Державної служби надзвичайних ситуацій. Там написано, що найпростіше укриття може бути облаштовано в підвальному приміщенні, приміщенні на цокольному поверсі і на першому поверсі. Тобто, якщо хтось каже, що у нас в школі не можна облаштувати укриття, бо у нас або нема підвалу, або він затоплений, необхідно відразу ставити питання, а чому ви не розглянули можливість облаштування укриття на першому поверсі? До облаштування тимчасових укриттів у освітніх закладах долучаються і громади та підприємці. Спільно працюють над цим завданням. Говорили про важливість активної інформаційної підтримки процесу. Адже це один із факторів успіху. Через різні думки так званих диванних експертів сформувалися різні позиції батьків. Одні кажуть відпускати дітей на навчання, решта проти. Закарпаття тут не виключення. Далі пряма мова. Але з людьми треба, як то кажуть, працювати, проводити роз'яснювальну роботу. От, наприклад, візьмемо ситуацію. Дитинці 6-7-8 років, рочки. Вона сидить вдома, навчається онлайн. В день звучить сигнал повітряна тривога. Що дитинка має зробити? Вона має вимкнути газ, вимкнути світло, перекрити воду, одягнутися, вийти з квартири, зачинити правильно квартиру, вийти в ліфтовий хол, нажати на кнопочку. А ліфт не працює, бо обслуговує мешканців інших поверхів. Дочекалася дитинка, не дочекалася. Потім вона виходить на вулицю, йде в найближче укриття, можливо, переходячи проїжджу частину. Знайшла це укриття, там десь облаштувалася. Це, якщо дитинці 6-7-8 років, скажіть, будь ласка, чи є гарантія, що вона жодного разу не вчинить помилку на цьому тернистому шляху? А якщо... У школі ж процес організований, спеціально навчена і підготовлена людина, педагог з вищою освітою, почувши сигнал тривоги, організовано веде клас в укриття. Варто додати, у школі буде година безпеки, де розкажуть, як діяти, що робити у випадку небезпеки. Батьки мають зробити усвідомлений вибір, але перед цим відвідати школу, обстежити укриття, познайомитися з директором і вчителями. За дитину несе відповідальність заклад освіти і педагог. Дитина вже знаходиться в безпечному середовищі, тому що до укриття воно фактично знаходиться у будівлі. Не треба нічого вимикати, нічого закривати, не виходити на вулицю, не переходити проїжджу частину. Дитина вже фактично знаходиться в значно більш безпечному місці, аніж при режимі онлайн. Визначені три основні причини для початку навчання офлайн. Якщо буде працювати освіта і соціальна сфера, це спонукатиме людей до повернення за кордону. Також необхідність розвитку народного господарства. Українці повинні працювати і для цього відправити дітей у школу. І врешті, якість освіти лише очно можна забезпечити, а потенціал украй чималий. Так, 7 тисяч абітурієнтів зареєструвалися на мультитест. 200 балів з них мають 309 осіб. Того року для порівняння лише 6. Який сьогодні максимально безпечний порівняно з іншими територіями України. І ми є таким певним маркером, якщо вже у нас діти не підуть до школи, то не підуть нікуди. Тому головне сьогодні разом з вами, єдиною командою, працювати для того, щоб 1 вересня наші дітки були в першу чергу в безпеці під час навчального процесу і отримували якісну освіту. 1253 заклади освіти наразі функціонують у Закарпатті. Майже 280 тисяч учасників освітнього процесу. Це дуже високий показник, запевнила очільниця департаменту освіти. Станом на 15 серпня 96% мають найпростіші укриття з обстежених 1200 об'єктів. І лише 5 потребують реконструкції. Над цим вже працюють. Звісно, що це є проблемно, але ми будемо намагатися, щоб ці заклади до 1 вересня все-таки виправили всі ті недоліки, які є представлені в їхніх актах, на які вказали комісії, а також уклали угоди із тими
з тими установами, де є можливості для укриттів, для того, щоб з 1 вересня все-таки всі заклади запрацювали в офлайн-форматі. Тому форма навчання буде залежати не тільки від того, наскільки ми підготуємо укриття, але й від того, яка установка буде батьків. Тому ми, перш за все, повинні проводити профорієнтаційну роботу з батьками, налаштовувати їх на те, що 2 роки поспіль ковід, 3-й рік у нас іде військовий стан. І відсутність комунікації, відсутність серед дитини в соціумі, вона призводить до деякого дискомфорту. 259 автобусів – автопарк освітньої сфери краю. Але 75 з них відправили на потреби Збройних сил України. Тому довіз учнів треба організувати громадам. Можливість закупити транспорт є, кошти передбачені. Варто додати, 102 заклади освіти припинять свою діяльність у гірській місцевості. Адже немає потоку дітей і недоцільно утримувати класи по 5-7 осіб. Їх переведуть в укрупнені заклади. Також ще майже 9800 переселенців проживають у освітніх закладах краю. Їх треба переселити до 1 вересня. Крім того, триває прийом заяв у 1-й, 5-й та 10-й класи. Освітяни, як і все Закарпаття, достойно тримає тил, відмітив державний секретар Міністерства освіти і науки України.